Нарешті руки дістались, починаю монтаж щогли під вітрячок. Зробити це буде непросто. Покажу чому. Заплановано поставити його так, щоб закріпити до он тої бантини крайньої. І виходить він в мене от сюди. А тут будівельники поки робили, скидали мені всякі шматки, бетонували. Тому доведеться тепер це брати лом, все це розбирати. Ну, але спочатку я залізу, прикріплю шнурку, спущу, щоб я точно бачив, куди йде щогло, де мені бетонувати. І почну все це розбирати. І буду показувати вам все поетапно. Прикріпив мотузку, зверніть увагу, я її прикріпив на брусок 50 мм товщиною, щоб змістити центр. Це обов'язково. Щоб в мене вийшло саме туди і було перпендикулярно землі. Ось як це вийшло. Ось він бовтається, мій важок. Трохи бовтається, тому що вітер, але це не страшно. Десь от воно так. Ставлю тут відмітку і починаю розробляти ті каміння, ґрунти, готувати дірку для бетонування. Ну, точніше, не дірку, а площадку з діркою. Набив дві шнурки від гаража до своєї вже забетонованої площадки. Так, щоб десь 5-10 градусів вони йшли від гаража до площадки, щоб від гаража стікала вода до площадки, і тут посередині буде йти жолоб стічний. От тепер далі. Площадка в мене буде 1,10 на 1,10 м. Це більш ніж достатньо для вітряка такої ваги. Пробурено діру 1,10 м, туди 20 см насипано щебня вже. Загалом разом потім це буде забутовано такими каменюками. І десь 10-15 см буде бетону. Тобто загалом оця дірка в ґрунт вийде в мене щебня 20, значить зараз це 90 і десь 30. 1,30 м бетону буде стовп. І плита товщиною 10-15 см. Це, до речі, площадка під лебідку. Теж має бути забетоновано разом зі щоглою. Підготував опалубку. Отак це виглядає. Забутував каменями, які в мене були. Не було б, не робив би цього, робив би просто меншу глибину. Все, цього буде більш ніж достатньо. Тепер встановлюю першу частину щоглини, потім другу, прикручую, виставляю все по рівню, потім буду армувати це все. Піднімати доволі просто. На дах затягнув мотузку, там у мене сонячні панелі з того боку, за один гвинт-шуруп закрутив удавкою, інший кінець так само удавкою за трубу. Тепер знову піднімаюсь і тягну вгору, щоб воно вирівнялось там до свого посадкового місця. Тобто оця перекладина, тобто трикутник, цей кутник буде прикручуватись туди. От, зміщено максимально в цей бік. І там вже буде видно, як підніму. Буду вже тоді спущусь і суміщати їх і скручувати болтами. Вже як скручу,
можна буде виставляти по рівню, центрувати і все. Ну і прикрутити там вже одразу. І бетонувати. Ну, ось так. І це було простіше, ніж я думав. Не така вона і важка, кілограм 30, потягнув, дістав, вона одразу в бік і стала сюди. Єдине, що я не врахував, оця мій кутик, він не дістає до бантіни. Тобто мені треба проставку, щось типу такого, брусочок на 50 чи на 60 на бантіну набити, а потім до нього вже крутити. От. Тепер, значить, зараз беру болти, одразу з'єдную, щоб воно не зіскользнуло. І лізу вже там ковирятися. Значить так. Заліз зверху, попросверлював дірки, повставляв болти. А потім отак поставив драбину, підліз з цього боку і понакручував гайки. Все, мертво. В цій фланці затягнув. Ну і по рівню виставив, щоб вона і так була рівна, і так була рівна. Хоча для саме ця частина рівність вона не сильно впливає, тому що вона зафіксована з обох боків. От. Ну але все одно щогла має бути рівною, інакше якщо буде хоча б навіть кілька градусів завалено туди чи сюди і буде бовтати, розхитувати. Як воно буде, подивимось. Тепер армую, власне, вкидаю сюди арматурку і починаю бетонувати. Готово, заармував, значить, кинув таку дрібну сіточку з коміркою 100 на 100, щоб просто не розтріскувалася поверхня. І посилив арматурою, ну, шматки, які були тут 12, а так 10, 8 арматуринок по 1,5 см. Комірка вийшла десь 30-35 см, цього з головою достатньо. Тобто така конструкція має витримати навантаження десь в 2 тонни. Щогло в мене 200 кг, тож 10-кратний запас. Ну, хай це буде важіль, тому важіль буде збільшувати навантаження, хай навіть в 5 разів тонна. Тобто, ну, цієї площадки з головою достатньо. Забутив так дуже добре цими каменями, але все одно сюди піде чимало бетону. Ну, сподіваюся, що 2 бетономішалками я впораюсь, десь 160-180 літрів. Ну, подивимось, чи буде достатньо. Починаю колотити і заливати. Бетон, як завжди, колотимо Б25, П3. Тобто дуже-дуже густий. От на цю мішалку тут 80-90 літрів, 0,75 мішка цементу. Тобто такий 25-кілограмовий, 2/3 мішка висипаємо сюди цементу. Зараз я її трохи нахилю і воно добряче все перемішається. І починаємо заливати. Наквяхав такі купи густючого бетону, дивіться. 3 повнесеньких бетонозмішувача, я чогось думав 2. І то може ще і не вистачить. Це як мінімум 250 літрів бетону. Це дуже багато. Тепер беру вібратор і всаджую його на місце. Одною рукою це не просто зробити.
Провібрував, сіло, багато пішло туди в дірку, в прірву. Тому тут без варіантів колочу ще одну, може не повнесенько, не знаю. Хоча, мабуть, повнесенько, тому що там ще щілини. Зараз воно все це туди сяде. Кручу, доливаю і тоді вже буду розрівнювати. Одної ще це точно вже вистачить. Ну от і готово. Площадка забетонована. Получилось аж 3,5 бетономішалки. А це тонна бетону. Разом з тим забутованим каменем. Тому це вже з величезним запасом для тієї легкої щогли. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим. В наступному відео я продовжу монтаж другої частини цієї щогли. Буду проводити проводку, ставити контролер, вітряк і так далі. Не забувайте поставити лайк і підписатись. Пока-пока.